Кортеж з тілом полеглого на війні героя Івана Шаленика. Люди зустрічали навколішки, стелюючи дорогу квітами. В останнє жовто-синім стягом супроводжували захисника вулицями рідного села. Іван Шаленик був солдатом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Він мужньо боронив свою країну на передових рубежах, відбивав атаки ворога в гарячих точках та залишався сміливим воїном і надійним товаришем. Родина, друзі, побратими, всі ті, хто знав чоловіка, прийшли віддати останню шану герою та помолитися за те, щоб його душа знайшла спокій на небесах. Наш дорогий Іван такий героїчний спосіб зробив цей перехід у спосіб віддання свого життя, у спосіб пролиття своєї крові за рідну землю, за рідних. Ми віримо, що наш дорогий Іван, який героїчно віддав своє життя за батьківщину свою, за свій народ, за свою маму, за своїх дітей, за свою жінку, він буде з неба допомагати нам. Як ангел буде допомагати усім нам. Чоловік загинув у жорстоких боях під Бахмутом 2 січня. Боронив батьківщину до останнього подиху, як хоробрий воїн. Наші хлопці сьогодні – це є справжні герої. І тому ми кажемо, що той похорон, який ми за них правимо, що ми правимо, знаючи, що Господь їх прийме, бо вони захищають нас. Наші захисники, наші хлопці – захищають нас відважно, і ми схиляємо свої голови і свої коліна перед їхнім подвигом. Ми стаємо на коліна, показуючи, що їхній подвиг глибоко вколінений у нашому серці. Вдома на нього чекали кохана дружина, батьки та 2 синів. Сьогодні він прощається від насамперед від своєї коханої дружини Вікторії, прощається від своїх батьків, Івана та Анни, прощається від синів Івана та Кирила, від усіх друзів із Слов'янська та Мукачева. Прощається і від своїх побратимів, з якими разом захищав країну. Кожен визволений клаптик землі, окроплений кров'ю наших захисників. Пам'ятати їх подвиг – обов'язок кожного українця. Світла пам'ять герою.